Минулого тижня на засіданні міськвиконкому було гаряче. Кілька десятків громадських активістів та перевізників знову боролися за доленосні 50 копійок. Йдеться про збільшення вартості проїзду у громадському транспорті. Підвищувати вартість проїзду на 1 гривню до 4,50 не можна. Не можна доти, доки, перше, не впроваджена нова транспортна мережа, яка зараз розробляється міською владою. Друге, доки не зруйнована система блоків і не переведені усі транспортні засоби на прямі договори з міською владою. Світло, кожне підприємство платить за світло два рази порівняно з тим, коли тариф був 3,50. Вода, яку ми використовуємо два рази, страховка на замоцивілка піднялася на 42%. Технічне обслуговування піднялося на два рази. Хмельничани доцільність підвищення проїзду начебто визнають, утім лише за умови покращення якості перевезень. В маршрутках якість не дуже, а в тролейбусах більш-менш, смотря який тролейбус, якщо нові, то задоволено. Я навіть не проти, щоб підняли ціни, але щоб підняти ціни, треба, відповідно, дати можливість людям зарплату сам перед підняти, а тоді можна говорити про ціни. Мені здається, що краще би залишити ту ціну, яка була, і при цьому просто зрівняти всі платили би обов'язково одинаково. Коли я 45 хвилин почекала тролейбус в Києві, то мені Хмельницький здався раєм. В нас нормально, але, звичайно, для наших людей, я думаю, що це ще задорого. Тим часом реальність місцевого громадського транспорту – хамство водіїв, холод і бруд у салоні. І все це щедро приправлено шансоном. За словами очільника обласного центру, після підвищення тарифів громада спитає за якість жорсткіше, прозоро натякаючи на те, що скарги на перевізників обов'язково потягнуть за собою розірвання договору. Інтереси пасажирів ми захищали завжди і далі то будемо робити. Тому що є трикутник – влада, як замовник перевезень, є перевізник, який надає, власне, безпосередню послугу, і частина цього перевізника приватного, частина комунального, і є пасажир. Головна цінність цьому трикутнику – це, звичайно, пасажир. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.